Доброго дня, 13.30. Нова Поділля, випуск новин четверга, 7 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. 80 офіцерів-прикордонників беруть участь у пілотному проєкті «Нове обличчя керівного складу», який розпочався в понеділок, 4 листопада, в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ректор навчального закладу Олег Шинкарук повідомив, так у прикордонній службі хочуть запровадити відбір офіцерів, котрі обіймуть керівні посади у прикордонній службі. Зі слів ректора академії, офіцери змагалися протягом 3 днів. Це фізична підготовка. Це володіння стрілковою зброєю і це їх рівень IQ, рівень професійних своїх компетентностей, які відповідають посадам. Перший заступник начальника прикордонного загону, начальник штабу прикордонного загону. Кореспондентка Суспільного Катерина Шевчук, яка зараз перебуває в прикордонній академії, повідомила, троє офіцерів, які набрали найвищі бали в змаганні, сьогодні призначені на керівні посади в підрозділи та загони Держприкордонслужби. Нагадаю, досі відбір кандидатів на заміщення вакантних посад начальників штабів, перших заступників начальників штабів прикордонних загонів відбувався за умов проходження терміну служби, а також призначення керівником, розповідає начальник управління професійної підготовки Департаменту персоналу адміністрації Держприкордонслужби Олег Фігура. Раніше вибиралися тільки за умов проходження певного терміну служби і за умов призначення керівником. Тепер вибираються позиції щодо і проходження служби, стажу служби, і відповідної посади, займаної ним, і відповідного офіцерського звання, але з обов'язковим врахуванням позицій добору. В ці хвилини в академії відбувається прес-конференція. На запитання журналістів відповідає Сергій Дейнеко, голова Державної прикордонної служби України. Після чого, повідомляє кореспондентка Суспільного Катерина Шевчук, у Виші відкриють стадіон. Подробиці ми дізнаємося від неї в наших вечірніх випусках новин. Радіодиктант Національної єдності в приміщенні Суспільного мовника «Яподілля» завтра писатимуть хмельничани. Про це розповіла продюсерка хмельницької філії Любов Тімкова. За її словами, наш телеканал стане однією з локацій, де будь-який бажаючий зможе долучитися до всеукраїнського радіодиктанту. Писатимуть його за новими правилами і новим правописом. Долучитися до всеукраїнського диктанту Національної єдності, а власне підтримати те, що мова має значення, та й грамотність має значення, і перевірити власну грамотність можна 8 листопада об 11 годині, включивши ефіри українського радіо або телеефір Суспільного мовника України. Транслюватиметься диктант і на цифрових платформах. Для подолян і хмельничан є така нагода писати диктант у хорошій компанії нашої команди ЮА «Поділля» разом із прес-офіцерами усіх військових частин Хмельницького регіону тут, у Хмельницькому, на Володимирській 92. Так що ми запрошуємо. Любов Тімкова додає, читатиме радіодиктант, мовознавець, автор підручників і посібників з української мови та літератури Олександр Авраменко, який складає текст диктанту останні 13 років. Цьогоріч текст диктанту буде згідно з новим правописом України. Писатиметься диктант 20 хвилин і через 15 хвилин після написання диктанту сам текст диктанту буде оприлюднено і тому можна буде звірити власний текст, власне, із тим правильним текстом, який зачитувався в ефірі. 5 069 000 гривень надали з міського бюджету Хмельницького на капітальний ремонт території біля озера в мікрорайоні Озерна обласного центру. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Цип. За її словами, у 2019 році використають 1 900 000 гривень. Решту суми освоїть до кінця 2020 року. Планується влаштування доріжки бруківкою. Ми отримуємо тротуарну доріжку десь протяжністю 1,5 кілометра. Буде освітлення. Встановлені ліхтарі, сучасні LED-освітлення, лавочки, урни для сміття. І запроєктовані місця розташування, які в подальшому будуть облаштовуватися там дитячі площадки або спортивні площадки.
На цьому тижні підрядник має розпочати підготовчі роботи, каже Тетяна Циб. До закінчення 2019 року з'являться доріжки з Бруківки. Після завершення робіт у 2020 році при достатньому фінансуванні встановлять сучасне LED-освітлення, лавочки та сміттєві баки. Зроблена документація на капітальний ремонт зеленої зони навколо водойми. І проєктною документацією було розраховано 7 мільйонів 725 тисяч. В результаті тендера виграла підрядна організація, яка запропонувала суму 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Сільськогосподарський ярмарок до Дня працівників сільського господарства відбудеться 9 жовтня в обласному центрі. На вулиці Прибузькій від Кам'янецької до вулиці Свободи фермери та виробники сільськогосподарської продукції області представлять на продаж товари власного виробництва. Почнеться ярмарок о 8 годині ранку. Сьогодні з 9 до 17 не буде води у деяких будинках на вулиці Лісогринівецькій обласного центру. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде в зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання новозбудованого водопроводу на Старокостянтинівському шосе 2/1Е. Нову сучасну вбиральню на місці старого туалету почали будувати в Хмельницькому сквері імені Шевченка. Про це розповіла начальниця відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. За її словами, на реконструкцію планують витратити з міського бюджету понад 2,5 мільйони гривень. Розпочаті роботи в цьому році плануємо закінчити до кінця наступного року. Там ще передбачаються окремі кабінки для мами з дитиною з пеленальним столиком, влаштуванням, кабінка для людей з обмеженими можливостями. Про громадські вбиральні Хмельницької, їх вартість та необхідність встановлення дивіться в наших наступних випусках новин. Місяць до прем'єри із такою назвою сьогодні в обласній філармонії відбудеться концерт оперного мистецтва. Про це повідомила художник-керівник, режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, в концертній програмі прозвучать фрагменти з опери Григорія Майбора, де Ярослав Мудрий, прем'єра якої відбудеться за місяць. Головні партії виконають вокалісти з Хмельницького, Львова, Луцька та Києва. Ми зараз готуємо таке тизерне виконання опери, фрагменти з опери, 18:30 у концертному залі «Сліпака». Концерт називається «Місяць до прем'єри», де ми хочемо продемонструвати усіх наших солістів, усі голоси яскраві запрошені, в свою чергу, головних персонажів. Ми запросили Андрія Зарицького, бас, з глибоким, м'яким, потужним голосом та тембром, із Луцька. Надзвичайно складна партія, дуже багато нотного матеріалу. По нюансировці, по вокалу, можна сказати, зручна. Як для виконання зручна, єдине, зміна ритмів, трошечки вбиває вступи. Цікава музика, сучасна музика. Хмельничанин Олександр Ястребов – заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, який здобув золото і срібло на абсолютному чемпіонаті світу з бойових мистецтв Італії, повернувся зі змагань у Хмельницький. Зараз на екрані ви бачите його фінальний бій на міжнародних змаганнях. Сьогодні кореспонденти Суспільного планують зустрітися з чемпіоном світу на тренуванні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, де спортсмен частково готувався до міжнародних змагань. Нагадаю, золото спортсмен виборов у вазі 63 кілограми в розділі «Лайт-контакт», срібло у «Фул-контакті». За словами заслуженого тренера України Максима Чайковського, на об'єднаному чемпіонаті світу змагалися 5 тисяч спортсменів зі 107 країн, які представляли 28 федерацій бойових мистецтв. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!